Не вщухають пристрасті навколо будівництва крематорію в Криму. Його самопроголошена влада півострова хоче відкрити вже літом в селищі Краснозорька, воно ж Каранчак-Кагил під Сімферополем. За будівництвом стоїть кримська фірма, пов'язана з ритуальним королем Росії Михайлом Ремезом, бізнесменом з Єкатеринбурга. Минулого року він хотів побудувати крематорій в Ялті, однак спротив місцевої громади завадив цим планам. Тепер об'єкт хочуть відкрити під Сімферополем. Проти спорудження крематорію категорично виступає місцева громадськість. Це кадри місячної давнини. Люди пікетують об'єкт будівництва. Кажуть, крематорій впритул розташований до їх городів. Рядом з цим построєнням, так називаємо крематорієм, паї, розпайована земля для депортованих. Наскільки я знаю, по закону границя должна бути мінімум 500 метрів від цих паїв. Мы там выращиваем сельхозпродукцию, на данный момент зерновые, завтра овощные, может, культуры какие-то будут. Это все будет отражаться на продукции. Та час іде, а будівництво ніхто не припиняє. Крематорій хочуть розмістити на території місцевого цвинтаря. Особливе занепокоєння щодо цього об'єкту виказують релігійні діячі. У мусульманській громаді зазначають, в ісламі спалювати тіла неприпустимо. Є 4 таких дій, які обов'язкові. Первое, покойник должен быть обмытый, покойник должен быть завернут в саван. Третье, над покойником должна быть прочитана молитва. И четвертое, покойник должен быть захоронен, то есть предан земле. Это предписано Аллахом и не подлежит обсуждению. Не вітають кремацію і християни. Церковь, она всегда была против того, чтобы человека кремировать, так как по церковному преданию человек, он создан от земли, и везде он должен отойти. Храм никогда в жизни не шел для того, чтобы человек был сожжен. Поэтому каждый христианин, который рождается, он должен войти в землю со своим бренным усопшим телом. Місцеві мешканці побоюються, що крематорій буде забруднювати довкілля і отруювати повітря продуктами згоряння. Їм опонують екологи. Кажуть, що ніякої шкоди об'єкт не завдасть. Сегодня все это делается очень аккуратно, получается горсточка пепла и так далее. И есть соответствующая вентиляция, и соблюдение всего режима и так далее. Но просто, может быть, людям хочется жить в саду, среди цветов. Тут больше перевешивает на 90% именно морально-нравственная сторона. Все-таки тысячелетиями эти были традиции, и, наверное, от них отказываться нельзя. Обязательно проводится экологическая экспертиза при создании подобного объекта. Если все будет сделано в правовом аспекте, то уже нравственно-морально, мне кажется, здесь тоже будет соблюден, потому что это не обязанность, а право человека. Та подібні роз'яснення чиновників місцевих не заспокоюють. Жителі 4 найближчих до крематорію сіл продовжують активно збирати підписи під скаргами до відповідних окупаційних органів. Селяни вимагають негайно зупинити будівництво. Заман, АТР.